Ви дивитесь новини на телеканалі С+. Мої вам вітання. Сьогодні у випуску ситуація з коронавірусом на Донеччині та можливість повернення земель славкурорту у власність громади. Про це та інше в матеріалах наших кореспондентів. Ситуація з захворюваністю на ковід, скорочення подачі води та повернення земель славкурорту – такі головні теми щотижневої прес-конференції міського голови Слов'янська. Більше подробиць знають наші кореспонденти. 1046 нових випадків коронавірусу за минулий тиждень зафіксували у Слов'янську. Про це повідомила начальниця міського відділу охорони здоров'я. І понад 3 тисячі людей продовжують хворіти на ковід. 21 людина померла. Нині в лікарнях розгорнуто 95 ліжок для тяжких хворих, що потребують кисневої підтримки. На них лікується 96 пацієнтів. Ми вважаємо, що якщо це вже буде така, знаєте, збільшення тяжкохворих пацієнтів до 120 дійде, то це вже буде приймати рішення лікар, кому кисень давати, кому не давати. Тобто фактично приймати рішення, кому жити, а кому помирати. Всі кисневі концентратори задіяні на 100%. Розгортати більшу кількість ліжкомість киснем недоцільно, кажуть у міськраді, адже не вистачає медпрацівників. Тож місцева влада радить активніше вакцинуватися. В місті працює 5 пунктів щеплення. Наразі вакциновано понад 37 тисяч людей. Не дивлячись на майже 100% вакцинацію педагогічних колективів, школярі залишаються на дистанційному навчанні. Але якщо зараз буде ми побачимо, що десь в нас йде зниження, то я думаю, що комісія прийме рішення 1-4 класи, щоб повернулися у школи. Але поки зниження кількості хворих не спостерігається. Тим часом у Словміськводоканалі знову повідомляють, постачання води на місто скоротять на 30% через борги підприємства за куповану воду. Де саме відчуватиметься нестача води, достеменно поки невідомо. Ми таке письмо отримали. Все буде залежати від того, зараз будемо дивитися, які водоводи іменно будуть прикручувати вода Донбаса. Мікрорайон Артема у нас самостоятельно получает воду, это однозначно. Тут центральная часть, Черяковка, Химик, вот эти предполагаемые мікрорайони, где возможно сокращение подачи воды. Наразі ситуація в водоканалі складна, повідомив голова ВЦА. Виділити гроші на підприємство з міської скарбниці складно, адже міський бюджет вже недоотримує близько 16 мільйонів гривень. Тим часом є нагальна потреба виділення грошей на медицину. Вийшли з строя КТ-апарат, тобто його потрібно запускати, це порядка 2 мільйонів гривень необхідно для того, щоб купити нову лампу. І, відповідно, ще на, називаємо так, на средства защиты противоковидные для медицинских учреждений. Все это, опять-таки, еще раз хочу сказать, что будет только в рамках перераспределения, потому что поступления в бюджет не справляются с теми расходами, которые сегодня существуют. Нині ж залишається заборгованість по заробітній платі медикам, та є затримка зарплатні по комунальним підприємствам. Задержка в виплаті заробітної плати на місяць по всім комунальним підприємствам, в тому числі і по благоустрою, і по тролейбусному управлінню. Вот в этом, например. Поэтому тут уже, знаете, 2 месяца до конца года. Дальше будет проще, потому что будут заложены средства уже. Наостанок поділився міський голова і новиною щодо Слов'янського курорту. З 2017 року Слов'янська міська рада та прокуратура займалися питанням повернення 240 гектарів землі Славкурорту у розпорядження міської ради. І таке рішення було ухвалене. От останнє рішення суду. Воно, звісно, ще може протестовано в інтересах громади, положительно рішено. Тобто прокуратура виграла справу і фактично ці 240 гектар на сьогоднішній день город може їх собі вернути. От мається вся територія. Понятно, що можливо ще будуть якісь іски. Дополнительно подаст у Укрпрозравниця в апеляцію. Також мер повідомив, готують ще один судовий позов щодо повернення у власність міста земель арматурно-ізоляторного заводу. Декілька років тому у міськраду звернулася компанія «Сакраменто», яка є власницею будівель АІЗу, з намірами укласти договір оренди землі. Втім, жодної копійки місто так і не отримало. Сьогодні закон дозволяє начислять за 3 роки пользування землею. Устанавливается факт пользования и, соответственно, подаются документы в суд. Вот теперь, чтобы начислить методику начисления, сколько, то есть решение принято уже о том, что мы будем идти в суд. Решением сессии земля уже не является у Сакраменто, является только под объектами, которые у них есть.
То есть она уже городская. А за тот период пользования, который они там задолжали, делается инвентаризация, и, соответственно, мы же с прокуратурой будем подавать в суд. Втім, процедура повернення земель АІЗу може зайняти більше року. Мова йде про територію понад 30 гектарів. На Донеччині триває велике будівництво. З 38 об'єктів, які були заявлені на реалізацію в рамках президентської програми, в цьому році вже завершені 12. Про це повідомив голова ДНОДА Павло Кириленко під час звіту про підсумки діяльності у жовтні. Також говорили про ситуацію з коронавірусом та перевірки бізнесу. Детальніше розкажуть мої колеги. В рамках програми «Велике будівництво» на Донеччині вже завершені 12 об'єктів. Про це повідомив голова ДОНОДА Павло Кириленко під час чергового брифінгу. Серед них відновлений місто Слов'янську та 3 ділянки під'їзних доріг до опорних шкіл області. 5 ділянок було зроблено у 2020 році загальною довжиною більше 26 кілометрів. І близько 21 кілометра буде вже зроблено в 2021 році загалом до 50 кілометрів, але це дуже значна відстань, якщо розуміти, що це саме під'їзні дороги до опорних шкіл не тільки в великих містах області, а й в невеличких прифронтових, в тому числі містах. Протягом цього року відновлено майже 980 будинків у прифронтовій зоні. Триває виплата компенсацій за житло, зруйноване під час бойових дій. Її призначено 352 постраждалим. На загальну суму понад 86 мільйонів гривень. На останньому засіданні, яке відбулось 22 жовтня на минулому тижні, прийнято рішення надати грошову компенсацію 37 постраждалим на загальну суму близько 9 мільйонів гривень. Слід зазначити, що 178 осіб вже фактично отримали грошову компенсацію, це сума 45 мільйонів гривень. Тим часом рівень захворюваності на COVID-19 в Донецькій області залишається одним з найвищих в Україні. В лікарнях перебуває майже 3,5 тисячі хворих, з яких 2,5 на кисневій підтримці. Найближчим часом область придбає ще 450 кисневих концентраторів. Разом з тим в 11 лікарнях встановлюються системи стаціонарного постачання кисню. 450 кисневих концентраторів, 20 та 10 літрових. Питання, щоб пришвидшити цей процес, будуть вони закуплені з обласного бюджету, потім вже субвенцію з державного бюджету це буде компенсовано. На Донеччині триває червоний рівень епідемічної небезпеки. Щеплення проти коронавірусу отримали майже 700 тисяч осіб, але це менше, ніж чверть населення області. Втім, про локдаун мова не йде. За наявності сертифікатів працювати дозволено. У противному випадку обіцяють чималі штрафи. Щоб ця відповідальність адміністративна в першу чергу у вигляді штрафів і потім закриття закладів не торкалася. Є все це прописано в рішенні комісії ТЕБ-ТНС. Це вакциноване керівництво закладів і з відповідними підтвердженнями і сертифікатами, і відповідно також вакциновані сертифікатами відвідувачі всіх закладів громадського харчування, закладів масового скупчення осіб. Перевірки будуть проводити з працівниками Національної поліції спільно з представниками Держпродспоживслужби. У Донецькій області вакциновані 95% вчителів, принаймні однією дозою. Цю інформацію надала Тетяна Сідашева на традиційному брифінгу. Донецька область в п'ятірці лідерів щодо вакцинації працівників закладів освіти. Дві дози отримали 81% педагогічних працівників. Учителів, які не вакцинувалися, не маючи при цьому протипоказань, обіцяють відсторонити від роботи. Ті люди, які не пройшли вакцинацію і не мають протипоказань, з 8 листопада фактично будуть відсторонені від роботи згідно з тим порядком, який був затверджений постановою Кабінету міністрів. Розповіли також про кількісні показники захворювань дітей на COVID-19. У Донецькій області хворіли близько 7 тисяч дітей віком від 0 до 18 років. Двоє з них померли від COVID-19, каже Олександр Педенко.
діти хворіють в різного віку, і в дошкільному, і в школьному, і в більш повертатному періоді. 8 закладів охорони здоров'я області, які визначені для госпіталізації хворих на COVID-19, мають дитячі ліжка і надають медичну допомогу. 155 ліжок загалом виділено для лікування дітей. Олександр Педенко закликає вакцинуватися, в тому числі дітей старше 12 років. Звісно, за згодою батьків. Для цього необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Дітей щеплять вакциною Pfizer. У Слов'янську під час пожежі загинула людина. Зранку 2 листопада на службу 101 повідомили про пожежу по провулку Чкалова. На місце події виїхали чергові відділення 6-го державного пожежно-рятувального загону. Рятувальники з'ясували, що пожежа сталася у приватному житловому будинку. Під час розвідки та гасіння пожежі знайшли тіло загиблої жінки. Пожежа була локалізована та ліквідована. Причини виникнення пожежі з'ясовуються. Від головного управління залучалось 11 людей особового складу та 2 одиниці техніки. Таким був сьогодні інформаційний випуск новин. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре, шановні, та бувайте здорові!